У Харкові в одному з опорних медзакладів для лікування ковідних хворих ввели в експлуатацію нову кисневу трасу. Її облаштували за гроші благодійників. Подробиці у сюжеті. В кожній палаті в цьому крилі, десь, по-моєму, 16 точок, стоять отакі от крани. Тобто при необхідності, коли больному кислород необхідний, сюди підключається трубочка, яка йде в увлажнитель. Із увлажнителя вже вона йде к маске, которая одевается пациенту. Работает круглосуточно. Таких нових кислородних точок у залізничній лікарні тепер 100. Розміщені вони на кількох поверхах, звичайних палатах та реанімаційних відділеннях. Киснева траса підключена до кисневої бочки на 5 кубометрів, яку нещодавно привезли з Німеччини. Коли ми вийдемо на вулицю, ви побачите дві бочки. Одну, яка нова, а вторая, яка стара, яка рівно в 10 разів менше. Которая заправляется всего лишь навсего 428 метров кубических кислорода. А новая, соответственно, на 5 тонн, ровно в 10 раз больше. Но тоже при работе всех точек кислородных мы тоже будем заправлять через день. Залізнична лікарня почала приймати пацієнтів з коронавірусом з листопада минулого року. Але по факту майже півроку медзаклад не міг повноцінно надавати допомогу ковідним хворим. Адже на 415 ліжок в лікарні було всього 6 кисневих точок. І часто важким пацієнтам доводилось дихати по черзі. Коли до мене заходили лікарі і плакали від того, що вибирали, кому залишитися на кисні, а кому надати кисневий концентратор. А це практично межа між життям і смертю. Про нестачу кисню в залізничній лікарні було відомо всім. Для створення кисневої траси відомча лікарня коштів не мала, а обласна влада виділяти їх не захотіла. Депутат обласної ради Володимир Скоробагач пропонував керівництву регіону вирішити це питання. Проте пропозицію навіть не внесли до порядку денного на розгляд профільної депутатської комісії. Відповідно, питання не потрапило на сесійний розгляд. Тоді, мабуть, я спілкувався з руководством залізничної лікарні, я спілкувався теж з руководителями. Определенные невозможные, допустим, возможности у них не было. Также я обратился к руководству областного совета, областной администрации, где тоже, будем говорить, не получил достаточно внятного ответа. Тож небайдужі люди вирішили самостійно допомогти закладу та мешканцям регіону. Этот проект нам обошелся порядка 1,5 миллиона гривен. 1,5 миллиона гривен. Деньги потрачены мы свои. Спасибо тем людям, которые со мной рядом уже долгое время. Те, которые сколько могли, помогли, дали денег в этот проект. Близько 2 тижнів необхідно для того, щоб протестувати нову кисневу бочку. І після цього киснева траса повноцінно запрацює. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.